Це репетиція танцю художнього колективу «Вікторія». Серед учасниць – 10-річна Ольга Степанець. Дівчинка пригадує перший день, коли прийшла на заняття. Це був день, коли мене привела мама. Я прийшла. Мені було дуже страшно, тому що тут були нові діти. Я змогла, я себе держала в руках, я займалася. Оля говорить, що змогла потрапити до енциклопедії завдяки тренуванням і сумлінному ставленню до занять. Я дуже багато тренувалася, це багато поту. Це моя донька Оля Степанець, одна з самих найкращих винагород. Це онлайн-конкурс фестиваль Golden Time. За словами мами дівчинки Оксани Степанець, після участі доньки у всеукраїнській премії «Диво-дитина», де вона отримала 3-е місце, партнери заходу запропонували опублікувати статтю про досягнення Олі. Так вона і потрапила у топ-25 на видатніших дітей України. Я вважаю, що дуже багато талановитих дітей. І щоб себе якось зарекомендувати, показати, треба багато працювати. Це її праця упродовж декількох років. Ми до цього йшли оці майже 5 років. Керівниця танцювального колективу Вікторія Сухенко розповідає, її вихованка Оля Степанець має хороші фізичні дані, але їй ще потрібно попрацювати над хореографією та майстерністю виконання. Хореографія – це взагалі така сфера, де неможливо зупинитися, сказати, все, я вже прекрасно все вмію танцювати, такого, це неможливо. Тому Оля більш виразніше показує себе у модерні, у таких от сюжетно-образних танцях, хореографії. Там, де потрібно виразити якусь думку, якусь емоцію, якесь почуття, вона старається і це в неї вже виходить. Вікторія Сухенко додає, що минулий сезон став для її вихованки продуктивним. На протязі року дуже багато вони їздили на фестивалі, на різного рівня, міжнародні, всеукраїнські, і виборювали призові 1-е місця. І за версією Асоціації сучасного та естрадного танцю України Оля отримала, була нагороджена. Це як танцювальний Оскар з золотими відзнаками Асоціації сучасного та естрадного танцю. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.